Знайомтесь, Мері – американська дівчина і дуже творча людина. Мері пише пісні і цікавиться нашою культурою, оскільки має українські корені. Через своє захоплення вона вирішує відвідати Україну, щоб знайти натхнення для своїх нових пісень. На щастя, через інтернет Мері знайомиться із хлопцем з Закарпаття на ім'я Остап, який залюбки погоджується допомогти їй у подорожі по Україні. Мері пише Остапу, але щоб зрозуміти, намагайтесь повторити. Fairy, пором. Fairy, пором. Cherry, вишня. Cherry, вишня. Fairy, фея. Fairy, фея. Scary, страшно. Scary, страшно. Canary, канарейка. Canary, канарейка. Hi, my name is Mary. My surname is Contrary. Life for me is floating by the legendary fairy and eating cherry. You might think I'm a real fairy. It makes me scary. And by the way, I sing like a canary. My name is Mary. Остап ще недосконало знає англійську мову та намагається перекласти і зрозуміти Мері. Я спробую перекласти цей лист. На жаль, мені потрібен хист. Що це? Fairy, cherry, scary. Мені здається, це quite contrary. Ось так, її звати Мері. Вона схожа на маленьку фейрі, тобто фею. Співає вона гарно, має хист. Який чудовий лист. Продовжимо. Її життя – це плисти у фейрі, тобто поромі. Але щось насправді її scary, лякає. Нічого, так дуже часто буває, смакує її черрі, от уж ця Мері. I'd like to say that Mary